чи збільшилась кількість людей, які звертаються для встановлення на облік от саме зараз в період карантину в центрі зайнятості? За період із 20 березня по вчорашній день у нас зареєстровано 265 безробітних. В середньому ми реєструємо, приймаємо документи на реєстрацію і надаємо статус 23-25 осіб на день. Це більше, ніж до карантину? Це більше. У нас за місяць, наприклад, в лютому місяці було зареєстровано 220 осіб, а за цей час, за місяць дії карантину, то 265. Це збільшується реєстрація. Як ви працюєте нині з роботодавцями і з людьми, які стають на облік? Як відбувається Значить, на період встановлення карантину обслуговування громадян здійснюється дистанційно будь-яким засобом комунікації: телефонний зв'язок, електронні засоби. Люди нам подають заяви про надання статусу безробітного та заяву про допомогу безробіттю дистанційно. Одним із способів – це на електронну пошту центру зайнятості через скриньку для прийому кореспонденції, яка розміщена в центрі зайнятості. Отримані заяви ми в цей же день реєструємо в журналі реєстрації. Реєстрація здійснюється день в день отримання заяви. Статус безробітного надається в день звернення. І допомога призначається з першого ж дня. А всі виплати відбуваються регулярно, навіть незважаючи на карантин? Да. Виплати ми проводимо регулярно, нарахування проходить щотижневе, тому люди отримують допомогу вчасно і в повному обсязі. А чи пропонуєте ви якесь реальне працевлаштування от навіть в період карантину? На сьогодні в нашій базі даних зареєстровано 38 вакансій, які актуальні по Смілі та Смілянському регіону. Фахівець, коли обзвонює вже зареєстрованих безробітних, і є актуальні вакансії підходящої роботи для людини, ми пропонуємо їх обов'язково. Людина сама вже визначається, чи погоджується її на роботу під час карантину, чи вона ще трохи почекає. Але працевлаштування у нас проходить, на роботу люди влаштовуються, і все як звичайно. Хоча б приблизно, що це за вакансії? Тобто це якісь підприємства, які не зачинилися на час дії карантину? На сьогодні у нас є Черкаське військове лісництво, водії, економісти, психоневрологічний інтернат Смілянський, підсобний робітник, є приватні підприємці, є Агрорусь, є КП «Водгел», «Аризоннавігація», є вакансії. І нагадайте, будь ласка, за якими телефонами от можуть звертатися ті, хто, можливо, планує, але ще не став на облік в центр зайнятості? Телефон нашої гарячої лінії 20715. Телефонуйте, будь ласка, і завжди є фахівець, який надасть повну відповідь.